Так би мовити, поєднуємо зв'язок між київською владою та киянами, ну і не тільки киянами й приїжджами, і між київською громадою у широкому сенсі та з київською владою. Ви можете ставити питання один одному. Ви можете, ви можете коментувати все, що завгодно. Ви можете висловлювати своє невдоволення за телефоном 098-009-98-98. Саме для цього наша платформа існує. Ставте запитання, отримуйте відповіді сьогодні. У нас нашій студії позафракційний депутат Костянтин Богатов Якого ті кіно було день народження? Тож ми доєднуємося з Олегом Борисом до нашого міського голови Віталія Кличка та вітаємо вас із днем народження. Дякую у вас дуже дуже красиво. Вас худі сьогодні. Кра краща версія, краща версія себе. Да Костянтин Богатов да це мої помічники мені такий подарунок зробили. Я з задоволенням його. Використовую трохи з іронію, хочу я вам сказати. Є, є таке. No, ну, дивіться, слова. дивіться, у нас сьогодні багато тем для обговорення, зокрема, і по вашому профілю, і по е, тій комісії, в якій ви є. І, зокрема, трошечки хотів би розпочати про поточні новини. Давайте розпочнемо про вакцинацію, про коронавіруси так далі. Кулуарні питання вчора була Київрада, що там винесено важливого а, і на чому варто заакцентувати увагу. Да, Власне. Давайте заакцентуємо увагу на головних рішеннях для вас головних, які ви вважаєте за ті, які ви хотіли б підкреслити і про них розповісти. Ну я вважаю, що з таких масштабних віщей це було... Новий регламент, уточнений регламент, тобто досить цікавий документ. Деякі там положення дуже дискутувалися, але в цілому, це дуже така правильна річ. Треба було би ще, скажімо так, півроку тому його приймати. Наступне, це, мабуть, положення про громадське обговорення, скажімо. Містобудівних, там вопросив, тобто зараз громада дуже обмежена в своїх можливостях, була обмежена в своїх можливостях висказувати свою там свої думки з приводу там, облаштування скверів, парків і любого громадського простору. Зараз це положення вводиться в дію. Воно, мабуть, ще не досить досконале, але як домовились депутати і КМДА, що там. Перше півроку ми будемо скажімо так нарабатувати зауваження. скажімо так, і воно буде удосконалюватися. Це якось пов'язано зі створенням районних рад, чи ні? Ні, ні, це це окреме питання. Що ще, що ще було? Ви ви зупинилися на підзові? Ну, все, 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 все ж таки, громада, як громада буде відчувати себе, як вона зможе впливати, це дуже важливо. Утім, були напевно рішення, на які ви б хотіли звернути увагу ще. Окрім того. Ну, було проголосовано много переіменування. Тобто, вулиці перейменували, да? да. Було вулиці, провулки. Більш трьох годин депутати дискутували. Тобто, така жвава дискусія була. От, ну, Скажімо так, я вважаю, що це не самий. Другорядні речі? Ні, не то що другорядні речі, але це не саме важне в роботі нашої депутатської. Скажімо так, є досить більш важливе питання, ніж стільки дискутувати з приводу переименувань. От щодо вакцинації, так само були там деякі рішення прийняті. Скажіть, будь ласка, от не буду в подробиці там впитуватися, але як повернути довіру до вакцинації, ваша думка? Тому що зараз, згідно останнього опитування, 46% українців не хочуть або не мають взагалі на меті вакцинуватися. Як переконати людей? Ну, я скажу, напевно, зі свого опиту. для мене це дуже особисте питання. Минулого року в грудні загинув мой, один із кращих моїх друзів. Ми <клес> одновременно з ним болели ковідом. Вот. Ну, Мені повезло, тяжко переболів, але. Но... Переболел. А він не переболел. Поэтому для меня это питание там, я, скажем так, я не понимаю тех людей, которые не вакцинируются. Скажу, как я переконав, я достаточно жестко, как руководитель, поставил у своих и в киевском офисе, и в филиале, в Пытание, что у меня зараз 100% вакцинованы люди. Деяких пришлось переконати досить таким, скажем так, Поставив вілку ліані вакцинуються, і я буду вимушений. Я трохи злякався, про яку саме веделку В Момент я занервував. Ви підтримуєте примусову вакцинацію на державному рівні, наскільки я розумію? Так, так. Так, те, що вона в якомусь сенсі порушує права людини, вас не турбує? Ну, послухайте, права людини, а права інших людей, які хочуть захиститися в собі, тобто теж порушуються, якщо люди не вакциновані, локдауни. лекарни переповнеенные ну, тобто... да я считаю что не, я... Ну, как, я не медик но в есть... в кругу есть люди которые в этом хорошо разбираются то есть безусловно что правильная вакцина должна была бы еще бы там, скажем тестироваться может быть три пять лет и мы наверное получ... получим или получили бы лучшую вакцину

Я повторюсь, у мене ну шоу жизни лучший друг не пережив ковіду, боролись, спасали, то есть ну, не спасли. Ви задоволені, як влаштована вакцинація у Києві, чи хотіли б щось змінити? Сточни технічні, мені кажется, достаточно все нормально було сделано. Навірно, якщо где есть провал, то провал в информационном полі. Вот там, бы, наверное, можно было сделать гораздо большего. А с точки зрения наличия, скажем так, центров, наличия возможностей, у меня в моем кругу нет ни одного человека, который бы хотел вакцинироваться, и у него это затянулось бы там больше, чем там на пару недель. То есть я считаю, что это абсолютно адекватная история. Наверное, так происходило потому, что количество вакцин соответствовало количеству желающих вакцинироваться. Если бы было больше массовое... Желання вакцинуватися, были були бы какие якісь там узкі места. Ну, от в тому ритмі, як ми вакцинувались, то есть все, по-моєму, пройшло достаточно. В нас постійно розбіжності щодо підрахунку кількості вакцинованих людей у Києві. Спочатку нам, десь місяць тому, нам було повідомлено про те, що десь 50% людей вже вакциновані у Києві, киян чи приїжджих, Ну просто десь приблизно до 2 мільйонів. Потім було відмозу. Сказали, що все ж таки було відмозу була інформація, що десь все ж таки не 50%, а трохи менше, близько до 25%. Яка наразі реальна кількість? Да, половина ну, від половини. Да, ну на жаль, я не владію та інформацією. Єдине, що можу сказати, що о, як я літом наблюдав, присутствував такий туризм вакцинації. Тут угу. в Києві це було отримати немножко легше і там. Були більше можливості, поэтому я думаю, що могли зайти іменно вакцинувані вот додаткові люди з регіонів з Київської може бути. Ну, з Київської області, так. Да. Вони постійно приїжджають, особливо ті, хто працює тут. І вони також так будуть вакциновані, але все ж таки на руках депутатів Київради є якісь реальні цифри? Ні. Як їх нема. здобути? Це важливо. <laughs> Ви київська влада? Хороше питання. <реш> Вас немає відповідей. ладно, ну, ладно. Нурисо, можемо... передаю слово тобі. До речі, вчора в Київраду запускали по сертифікатам вакцинації. Да, і... але мені дуже хотілося, щоб все ж таки Київрада знала, скільки вакциновано в Києві. Ну тут знаєш, тут же радше більше не до депутатів Київради цим безпосередньо регіонально займається департамент охорони здоров'я здоров'я. Так, да, це на це питання може. Дати відповідь пані Наталі Берікашвілі, uh -huh. але вона сама от точно ну знає у відсотковому співвідношенні, але з різницею. Міністерство охорони здоров'я знає точну кількість по Україні, але точну кількість до споки вона все ж таки там корелюється. І плюс ми маємо відзначати, пам'ятаєте, на початку вакци... вакцинувальної кампанії. Кількість сертифікатів вакцинації була більшою за кількість вакцинованих людей. Uh -huh. Це говорить про те, що всі масово скуповували ці сертифікати вакцинації. Давайте вже тоді від Ну, останнього мене поточнення. Мені дуже важлива доля лікарів, які працюють з ковідними пацієнтами, Наталя Барікашвілі раніше, чому на неї посилається, бо вона опікується якраз цією здоров'я цією темою. Так і вона зазначала, що продовжили виплати лікарям. У розмірі, якщо не помиляюся, плюс 300% від офіційної від міста саме від міста, да саме від міста, скажіть чи розглядалися якісь зміни до бюджету, бо він зараз затверджується якраз у Київраді, чи можливо на наступний рік збільшували фінансові якісь надходження саме в царині охорони здоров'я Києва? ну сміть за час uh, вопроси зміння бюджету прорабатуються на, на профільних комісіях, uh, поэтому, uh, скажем так. В принципі, мы еще сводного бюджета никто не видел. Mm -hmm. То есть в данном случае это еще работают департаменты и какие-то отдельные профильные комиссии. Поэтому насколько там будут изменения, я не знаю. Единственное, что я помню, как на предыдущей сессии, не, не минулой, а поза минулой, э, поднимался вопрос, что в некоторых лекарнях э, с вересня, с вересня лікарнях не выплаты, э, скажем так, этих ковідных mm -hmm. доплат. Зам e, мера Ганна Сторостенка досить так остро реагувала, Що типу, мені, де такого не може бути. Ну якщо я думаю, депутат піднімає таке питання, значить щось там було. Угу. Ну да добре, ми будемо в будь-якому разі стежити за цією ситуацією. І давайте до щодні да, давайте тем. до наступної да. теми дуже важливої. Це якраз і по вашому гадаю профілю так само по комісії, в якій ви є. До речі, нещодавно пані Марина Хонда зас голови Кендаві відзвітувала, що із початку цього року до міського бюджету надійшло 56 мільйонів гривень туристичного збору. Це вже на 21 мільйон гривень більше ніж за весь 20-й рік. А чим Київ зараз чи проводиться моніторинг того, чим Київ приваблює туристів, і чи ставиться на це акцент, щоб наступного року це ще більше вдосконалити, щоб ще більше туристів Київ прийняв? Ми прийняли міську сильову програму, скажімо так, туристичку, ну якщо ви там пам'ятаєте, я казав вже, що я не дуже задоволений. Вот, мне кажется, что она такая більш формальна. Ми тут багато дискутували, в тому числі, і прям на вашій локації, по поводу програми, программы продвижения. Вот. Мне кажется, что всплеск этого года был связан, скажем, с. приездом в киев с ранним приездом в киев туристов которых не принимали в других странах мы это могли видеть просто по улице крещен ну, арабские туристы ну скажем тогда так, да. я думаю что вот это вот в первую очередь сыграло ну сейчас я думаю что будет спад мы в красной зоне я думаю что сейчас везде будут спад и в европе и у нас будет с спа а в следующем году ну, я, я недоволен скажем так, туристической история нашей киской то есть чому? у нас что Понятие, вот э, был принят закон, по которому все траты э, городские повинні там по мирским целевым программам. Если бы мы так предположили, как это вы, ну, выглядит э, скажем, в коммерческих историях, да, то есть это такой документ, который э, имеет глубину, имеет э, KPI, имеет такие, знаете, вот э, четкое видение шагов. В нашем случае мески целевые программы они досят такие знаете, формальные общие заниж... даже не то что с заниженными кипиями они не с невызначенным кипиями ну, к примеру в тур туристическом... у нас нет статистики туристической ну, вот начнем еще с баззы да? то есть вот мы не... как мы будем строить дорогу если мы не знаем отправных точек у нас на сегодняшний день Нету возможности технической регистрировать поток туристов по Киеву. Те показатели, которые дают нам управление туризма, это не то, что они там плохо работают, у них просто техническая возможность. Они берут данные с аэропортов, с пунктов пересечения границы, там, где люди добровольно указывают, куда они едут. И это является статистикой. Uh -huh. То есть с какими целями эти люди едут? Мы нас правдиво да, знаем. Транзитом ли они едут через Киев? Мы ничего этого не знаем, поэтому мы в принципе не можем. Как это а, работает а, в Европах? А, через отели. Uh -huh. Приезжаешь, регистрируешься, и это потом попадает в статистику. У нас эта история так не работает. У нас и отельный бизнес, он такой... Ну, для начала у нас а, аренда квартир, эти, Airbnb, Хотел быстро сказать. Хостелы: uh -huh. То есть это все туризм, но туризм никак, никаким образом не контролируемый, не несчитабельный, ну, там может быть в какой-то степени нелегальный. да. Как как, пока, как, как обозначить прирост туристов? Ну, вот туристический сбор по тем людям, которые официально приехали, мы увидели, что приросло. По количеству людей, по срезу людей мы этого ничего не видим. То есть, к сожалению. Вот так. А от ці цифри, які зараз публікують про 30 тисяч людей, які приїхали, хто веде такі підрахунки. Ну, ще раз повторюсь, на комісії ми это вопрос розбирали. Я не знаю, откуда такие данные, ну откуда слово там, там 30 тысяч, которые информація они сьогодні берут исключительно з базы пограничной службы. Угу. Все. То есть, вот це можливо пересічення Бориспольськими Борис в ну в аеропортах Борисполь і Жуляни. Где що їх можна посчитати, я не знаю. І давайте зараз. У нас є термінове да. повідомлення. Буквально щойно, Віталій Кличко, у своєму телеграм-каналі, написав, що він звільнив заступника голови Київської міської державної адміністрації Олександра Густілєва через затягування робіт із завершення будівництва Подільського Скерсенського мосту. А можна я процитую? Там а, мені дуже да. А Ось, будь ласка, я сьогодні можна. зранку без попередження заїхав подивитися, що відбувається на об'єкті, а там скажу прямо мало що відбувається. Хоча регулярно чув запевнення профільного заступника, що міст в кінці року поїде, але обіцянки залишаються обіцянками, а нам потрібен результат. І до речі, Віталій кличко додав. Він у своєму телеграм-каналі розписав повністю свої думки. Він сказав, що все, що було потрібно, аби завершити роботу для запуску автомобільного руху, було забезпечено і фінансово, і організаційно. При цьому заступник, який відповідає за об'єкт, не зміг раціональ. Організувати роботу і кожного разу божився, коли ми виїжджали на об'єкт, що все робиться, і рухається до завершення. Кінець цитат Віталія Кличка. Е, і тут у нас вимальовується з вами Ви давно наступна були тема. на Воскресенському мості я Кожен день два рази під ним проїжджає. <гум> чому, чому Мер не знав до цього? Е... Ой, така смішна історія, чесне слово, ну я думаю, что э здесь, скажем так, гораздо больше политики, чем сказал Виталий Владимирович. То, что мост не едет, мы видим с вами уже все много лет. Э и то, что там не производится работа, достаточно просто под ним проехать и увидеть, что там работы не прибили ни о, да, что него. То есть, тобто ну без... я думаю, что там совершенно другие. Причины. Наскільки велика була відповідальність Олександ... самого Олександра Густельова за цей об'єкт? Ну, тобто на 80% він за нього 100. відповідав на 100%, на 100, 100 тому. Тут я дозвольте трошки додам, бо сам пан Густлів у нас в ефірі був, і він якраз відповідав за організацію. Раніше він був гендиректором Києва автодору. Угу. Зараз на нього трошки збільшили. Ну до сьогоднішнього дня збільшили повноважень, і він тепер займався організацією і всіми будівництвами інфраструктури. Так само тут питання випливає кадрової політики. Що ми можемо далі бачити, тому що Віталій Кличко раніше попереджав про те, що якщо щось буде затягуватися, буде звільняти і навіть оком не моргну. Які ми зараз можемо спостерігати кадрові зміни навколо Віталія Кличка? Бо я нагадаю, метрополітен теж затягується. Особливо метро на Троєщину. Слушайте, Густилев попал на этот мост, когда все контракты были подписаны. И подписаны достаточно таким сомнительным способом. Ну, достаточно много информации, расследований, каким образом там происходит финансирование, каким образом там выстроены взаимоотношения подрядчик-генподрядчик. Что за люди стоят за этими? Генподрядчиками и кто реально это выполняет работы. Поэтому он попал в ситуацию, при которой я сам менеджер со строительства. Я скажу, что очень тяжело управлять процессом. Если ты не стоял при контрактовании, если ты некорректно выбрал подрядчиков, некорректно построил систему, то как ты потом будешь этим всем управлять? Поэтому ну, то вопрос, в том, вопрос, его вопрос шелепи, далеко, далеко, далеко не в Густели. То есть там, где он отвечает за дороги, дороги у нас строятся ремонтирнее можно быстрее можно лучше но в общем и целом мы видим достаточно ну, нормальную работу то есть работы шдут и до того он как руководи для киева автодора в принципе не имел таких взысканий со стороны кличка а здесь его поставили сапвис ну, бувайло на том подольском мосту поэтому Віталій Володимирович, тут не зовсім коректно, скажімо так. Ну а Густільовоповісився. Ну ви зможете з ним це обговорити. Він вас привітає народження вже особисто. У вас більше можливостей з ним поспілкуватися. До речі, в наступних ефірах обов'язково нам розповісти, що ж там кулуарно відбувається. Але поки що так маємо оперативну інформацію. Більше про це Володимир Бузько новинах розповість вже за 10 хвилин. До вас останнє питання, якраз у нас півтори хвилини до завершення ефіру. Знову ж таки, я б хотів завершити, до кадрової політики і от там Олександра Густільєва маємо факт, його звільнено через там, згідно офіційної інформації від Віталія Кличка, через те, що затягується будівництво зараз, якщо піде розмова про неочікувану малу вакцинальну кампанію у Києві за там охорону здоров'я, якщо ми будемо говорити про не знаю, знов ж таки будівництво метро, і так далі, чи може бути таке, що зараз просто. Як то кажуть, голови на пойдуть. Ого. Ну чому? Зараз ми бачимо тенденцію в Кабінеті міністрів України. Просто я не встигаю їх запам'ятовувати, чесно кажучи. Я не, я не думаю. Я не думаю. Я думаю, що состав э, заместителей по профільним направлению. Я не думаю, що там Віталій Ледович будет делать, скажем такі, отсечения головы, дополнительные. Я не думаю. Друзі, Костянтин Бугатов, наше джерело у Київ Раді, да. яке постійно нам розповідає, що відбувається у куларах. За що ми любимо нашого гостя? Знову ж таки, вітаємо вас з ним. Народження Дякую. всього вам найкращого бажаємо. Це була програма Київголос друзі, Олег Діма Білобров були при мікрофонах. Почуємося з вами вже у понеділок, у рамках програми 8-й годині ранку о 10.30. чекайте на суспільно-політичні новини у програмі голос. Да. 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 Саме да. так. Ну і нагадую, що вже за 9 хвилин Володимир Бузько оперативні новини вам розповість. Тому залишайтесь з Києвом дуже багато музики, інформації і просто важливих меседжів. Дякую, що були разом із нами. Залишайтесь з Києвом.